Але результатів дочекалися не всі. Помер один з членів дільничної виборчої комісії, який сидів у черзі понад дві доби, щоб здати протоколи до міськвиборчкому. Як повідомляють очевидці, в адміністративній будівлі у чоловіка стався інфаркт та зупинка серця. О 8:45 карета швидкої допомоги виїхала до єврейської лікарні. Окрім гострого інфаркту, йому також діагностували набряк легень. Пацієнта намагалися врятувати за допомогою апарату штучного дихання, але вже о 9:35 лікарі зафіксували біологічну смерть.